Не буду вдавати, начебто це секрет, про що буде наш топ-10. Адже всі ви вмієте читати і вже все знаєте. Отож бо, вашій увазі, топ-10 чисел від 1 до 10. 10 місце. 9. Мені здається, що це число лишнє. Тому не зупиняємося і швидко переходимо до 9-го місця. 2. Найжахливіше число, через яке ви могли стати жертвою домашнього насилля, прийти до декана на косплей Аладдіна та сумно споглядати на чемпіона, знаючи, що були за крок від перемоги. Але останнє не про вас. Та все ж, число 2, попри свою мізерність, є однозначно та категорично більшим, аніж число троянд, які тобі принесли на першому побаченні. 8 місце. 6. Число, яким ви охарактеризуєте не найліпшого колегу, який вирішить випадково здати вас мамі, коли ви на пацюка покурите на кварталі за будкою свою першу цигарку. 7 місце. 10. Число, яке кожного щирого патріота змусить в березні пустити скупу сльозу у пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка. 6 місце. 8. Найромантичніше число, яке змушує навіть найбрутальніших романтиків привітати своїх тьолочок. А деко ще й привітати маму з днем народження. 5 місце. 1. Бо це число, яким бажає бути кожен. І з нього починається лічба. Престижне. 4 місце. 5. Це ідеальне число, яке прийде на виручку всім бахурам та пацанчикам. Якщо ви хочете подарувати квіти, лайфхак для тих, хто в бронепотягу. Йдете такі на побачення, там перше, друге. Скільки квіток подарувати? Одну? Ні. Ви ж не хочете, щоб вона подумала, що ви якийсь там скнара застяний. Три? Ні. Надто попсово. Плюс якщо одна троянда по дорозі поламається, а таке трапляється часто, то прийдеться ставати жлобом і дарувати одну. Сім? Ні, ну то вже хіба букет тоді відразу краще дарувати. Але то все одно ні, бо то ще ж тільки стадія залицянь приглядань. Чим будеш дивувати далі, якщо таку планку відразу поставиш? Отож бо, 5 – то ідеальне число. Ні не мало, ні не забагато. Ти не скнара, ти не мажор. Максимум. Станеш такий, як всі, якщо одна поламається. Але запевняю, такі, як всі, також зустрічаються з кобітами. Глянь навколо. Лідерів відзначаюче. 3 місце. 7. Бо це часто улюблене число людей. Я вирішив потішити більшу частину глядачів, аби вони поставили вподобайочки. Суперечливе. 2 місце. 3. Бо це повинно бути улюбленим числом кожного поважаючого себе християнина. Та й загалом, із цим числом зв'язано все підряд. 3 дороги на розвилці. 3 бажання джина, та навіть найлютіший, найзавзятіший викладач не встоював перед тим,
аби поставити тобі. Бодай трічку. Ультрабажане та снахомріне перше місце. 4. Бо це ж якби отрафив мій топ. Повністю суб'єктивний. Та на 100% продажний. Та за годинку на колінці по приколу писаний. І в моєму топі топ-1 займає моє улюблене число. А щось не подобається? Напишіть у відгуках. Нічого на серці журбу носити. Як то колись сміялися, почую кожного.